Я дуже б хотіла побажати нам всім, щоб у нас було все добре. Але у нас з вами дуже багато проблем, ви знаєте про це. Але є така дещо незручна проблема, загальна з вами. Ми перестали бути мрійниками. Можливо, це зараз звучить дуже наївно. Але ми перестали бути мрійниками, як були наші батьки, як були наші прадіди, які повертались до Криму, незважаючи ні на що. Вони просто мали ціль, вони нічого не хотіли чути, якісь за, проти. Це неможливо. Наша перемога взагалі була неможлива. Але вона сталася завдяки їм, завдяки тому, що вони були просто 100% мрійниками. Нам зараз з вами дуже потрібно бути мрійниками. Мрійниками-перфекціоністами, які повинні бути краще всіх. Які повинні починати день з того, що зробили ви саме для того, щоб ваша родина була в спокою, щоб ваш народ був в спокою, і щоб ваша батьківщина була в спокою. Кожного дня просинатися з такою ціллю. Тобто мріяти, діяти, реалізувати. Нам дуже зараз це потрібно. Я дуже на вас сподіваюсь. Ми повернемо Крим, ми будемо там. Ми повинні вже засинати з мрією про те, що ми вже там. Розумієте? Ми повинні бути готовими до цього. Ми зараз ще трішки не готові, тому що ми не вміємо мріяти. По-справжньому, як діти. Мрійте, я вас дуже прошу, тому що саме ваша любов і саме ваша віра перемогла у Стокгольмі. Ні, не я, а ви. Тому що ви в це вірили. Ви в це вірили. Поверніть це обов'язково. Вірте знову. І все буде. Andet kan man så spille Milletin olmadı, bilip karıp milletin koz yaşını sürmege.